стадія вільного програмного забезпечення в навчальних закладах важлива з огляду на дуже багато моментів. Ну, насамперед, економічні. Я пошлюсь просто на приклад нашого Львівського університету, бо я повністю володію даними про це. До кризи Львівський національний університет закуповував по 1000 персональних ОМ в рік. На цих персональних ОМ автоматично, ну, не буду вдаватись мотиви, вони багатьом зрозумілі, тому автоматично встановлювалась Windows XP, певна ліцензія $85 і Microsoft Office, ну вже не певна ліцензія, а коробкова ліцензія $200. І коли я випадково зустрів на вулиці нашого ректора до його поїздки ще в Київ на пост міністра, я йому задав питання про Івана, поки ми будемо викидати гроші на вітер, купуючи ліцензії на Windows і на Office, відповідь була надзвичайно проста. Та то копійки. І коли я йому швиденько провів розрахунок, ну чекайте, 1000 машин, $85 Windows, $200 Office, це означає 300 тисяч в рік. Сума дуже велика, як для Львівського університету. Правда, реакція ректора була, не може бути. Такого бути не може, що такі великі гроші. Але я його пробував переконати в іншому. Тобто, Іван Олександрович, ну от ми потратили $300 тисяч на ці ліцензії. Але ми їх витратили на даремне, бо після того на ліцензійно чисті машини ми поставимо море піратського програмного забезпечення. Ми все одно лишаємося піратами, то чи є сенс витрачати гроші на ліцензії на Windows і на Office? Тобто навіть не обговорювати питання вже, чи можна використовувати що замість того. Ну, але є і друга велика проблема, яка полягає в тім, що у нас в університеті вчаться молоді люди, які мають персональну обчислювальну техніку вдома і на боці. І якщо ми використовуємо проприєтарне програмне забезпечення, то виникає спонука у студентів поставити це ж програмне забезпечення на свої персональні ЕО. Ну, я розумію, що наразі ситуація в Україні і в Білорусі є дещо м'якша, ніж ситуація в Росії з боротьбою з піратським програмним забезпеченням. Але ми ж, по суті, розбещуємо людей. От. Це друга обставина. Ну і нарешті третя обставина, будь ласка, наступний слайд. Полягає, я не хочу казати це своїми словами, я просто процитую з того. Якщо ми користуємося вільним програмним забезпеченням, то ми даємо змогу тому, хто це хоче, подивитися, як це зроблено. І якщо він вважає, що він може зробити краще, то він це зробить, на відміну від використання проприєтарного програму. Так, да, переходимо далі. Ну, тільки переходимо. І от завдяки двом конференціям ФОС Львів 2011 і 2012 з'явилася можливість проаналізувати використання вільного програмного забезпечення в закладах освіти України. Ну, правда, коли ми провели конференцію ФОС Львів 2011, то я для ОСДН і для ЛВ написав доповідь використання вільного програмного забезпечення навчальних закладів України, спроба аналізу. Тому що ще не було так достатньо даних, побудованих на доповіді учасників. Але коли вже ми пішли на другу конференцію, я вже міг сказати, що спробу аналізу можна прибрати. Правда, я чесно відверто скажу, що я аж ніяк не володію повною інформацією про Україну. Але якщо подивитися на доповіді на цих двох конференціях, то застосування вільного програмного забезпечення розділяється так: дистанційне навчання,
використання систем комп'ютерної математики, загальні питання використання ВПЗ в навчанні, використання відкритих засобів розробки програм, розробка програмного забезпечення, окремі доповіді. І на цій конференції, на відміну від минулої, додалися паралельні вчислення НЕО, ну, спроба аналізу і використання вільного апаратного забезпечення, що мені надзвичайно приємно, що ми на цій конференції це зробили. Ну, тепер пояснення, що таке вдушка. Бездушно це загальна кількість доповідей на обох конференціях, а вдушка з плюсиком – це приріст на нашій конференції. Тобто видно, що, на жаль, мені на дуже великий жаль, що цього разу ми не зацікавили розробників програмного забезпечення, тут у нас приросту немає. Ну, але разом з тим, на основі наших двох конференцій, ми вже можемо спокійно, впевнено казати, що незважаючи на повну ігнорацію міністерством впровадження вільного програмного навчального процесу, воно все-таки впроваджується, воно в нас є, і я сподіваюся, буде далі. Незважаючи на те, що 90% викладачів вищої школи зациклені на пріоритарному програмному забезпеченню, а воно собі спокійно існує в наших навчальних закладах. Ну, якщо порівнювати з тим, що розказував Женя в Росії, то я особисто вважаю, що треба бути реалістом. І вищі навчальні заклади повинні готувати фахівців, готових до роботи в будь-якій операційній системі і в будь-якому офісному пакеті, в будь-якому пакеті комп'ютерної математики. Але якщо говорити так, що в будь-якому, тоді з цього можна зробити висновки. Давайте знайдемо спільні риси між проприєтарним програмним забезпеченням і вільним програмним. Ну, наприклад, на рівні операційних систем. Ну, почну із того, що для масової кількості користувачів потрібно графічний інтерфейс. Ну, не Microsoft же ж придумав графічний інтерфейс. І можна сказати, що графічний інтерфейс, він і в Африці графічний інтерфейс. І тому виникає, а чого основу роботи в графічному інтерфейсі треба вчити саме Windows? Якщо графічний інтерфейс є скрізь, то це є підставою вчити у вільному програмному забезпеченні і казати, а в Windows все точно так само. Офісний пакет, що дуже часто лунає. Офісних пакетів є надзвичайно багато. Більше того, в Україні, на відміну від навчальних закладів, у госпрозрахункових закладах є дуже позитивна тенденція. Тобто нас не перевіряють, ну, вибіркові є перевірки на ліцензійність, а програм. Госпрозрахункові організації дуже серйозно перевіряють. Ну, може, не для того, щоб захистити авторські права Microsoft, а щоб повдуватися на цих госпрозрахункових підприємствах. Але це призвело властиво до того, що багато госпрозрахункових підприємств, особливо малих, використовують OpenOffice. От. Це, як на мене, дуже позитивна тенденція, але тоді тим, хто каже, що в вищих навчальних закладах треба вчити того, що випускники гарантовано зустрінуть на своїх робочих місцях. Ну, так, вибачте, вільного програмного забезпечення на робочих місцях є дуже багато. Вивчати і те, і друге теж, напевно, дуже недоречно, бо ми будемо роздувати навчальні години і втрачати час. От. І з огляду на те, матеріали наших конференцій, конференцій... Ти питання хочеш? Я не чув. Я якому додались, просто можу сказати, що вся ця риторика, знов таки, що ось їм треба це вчити, бо вони з ним зіткнуться. Це все брехня. Бо якщо він вчив там, наприклад, Office XP чи ще щось, а потім йому вішатися на рівні, це одна справа. Друга справа. У нас, наприклад, на фірмі Windows та MS Office практично не використовується.
там здається одна чи дві машини. Навіть на декілька десятків. І навіщо воно мені? Я дуже дякую Михайлу за допомогу в цьому. Давайте перейдемо далі, щоб я не дуже довго говорив. Я вже, по суті, закінчую. Зліва у нас карта України, в якій ми зафіксували використання вільного програмного забезпечення в навчальних закладах України. На жаль, добре видно те, що деякі області ніби не використовують вільного програмного забезпечення. Я скажу ні. Вони використовують, тільки ми до них не достукались. Ми не зуміли зацікавити викладачів і працівників вищих навчальних закладів, щоб вони приїхали до нас на конференцію. Справа є трошки вже краще натоптана карта України використанням вільного програмного забезпечення. Але я хочу сказати, що ці дві карти зобов'язують нас до праці. І головне, що я хочу сказати, всіх нас зобов'язують до праці. Бо якщо чесно, то перед конференцією я пройшовся в Гуглі, пошукав навчальні заклади з тих областей, де в нас ще не було відмітки, що там використовується програмне забезпечення, повитягував електронні адреси, і ми зробили, відправили туди листи з запрошенням долучитись до нашої конференції. Ну, результатів 100% охоплення ми, на жаль, не досягли. От. І з огляду на те, я якраз показую ці карти і звертаюся до всіх. Якщо у вас там є знайомі, колеги, проінформуйте їх про цю конференцію. Я думаю, що наступного року ми будемо проводити її ще. І закликайте їх присилати до нас ці матеріали. Вони, незважаючи на те, що міністерство наразі повністю ігнорує використання вільного програмного забезпечення в навчальних закладах, але наші матеріали, я особисто вважаю, даремно не пропадуть, і в слушний момент вони нам допоможуть переконати, що все це є. Я ще хотів би два слайди показати, які не відносяться до теми моєї доповіді, але стосуються нашої конференції. Наступний слайд. Опа, далі. На жаль, минулого року ми мали 79 доповідей. І незважаючи на те, що було дуже багато незадоволених в Україні нашою політикою в правилах оформлення ТЕС, дехто трактував її дуже різко, що це дискримінаційна політика і так далі, ми мали ось такий розподіл доповідей різними мовами. Бо дійшло до заяв, що на нашу конференцію пропускається виключно доповіді української мови. І, будь ласка, наступний слайд. На жаль, ми в цьому році помітили спадання кількості доповідей, поданих до нас. Ну, а стосовно мовної політики, то мені дуже приємно відзначити, що в нас з'явилася одна доповідь білоруською мовою. І ми сподіваємося, що наші друзі з Білорусі будуть продовжувати цей рух вперед. У мене все. Отже, секційні закінчення, тональні доповіді у нас закінчені. Так, звичайно. Вопрос по слайду з карт. Я не утвердив. Да. Может быть, я же понимаю, что с меня все-таки будут выбивать карту с пингвинами, расставленными в Беларуси. Да, Дима, обязательно. Вопрос секретный такой. Мы, кажется, уже добрались до того момента, когда или мы считаем веб-браузер свободным ПО, и тогда получается, что оно используется везде, или мы его не считаем свободным ПО, и тогда получается, что мы можем определить, в каких университетах свободное ПО используется, в каких нет, но непонятно, за что обидели Firefox. Вот, может быть, как-то можно попробовать
уточнить формулировку, может быть, вузы, которые сознательно используют свободное ПО, а есть, которые нет. Нет, знаю, как он. Ну, Дима, любые предложения принимают. А працювати нам без сумніву потрібно. Так. Сказати, що є такі сервіси з давніх, досить такі вже і забуті, напевно, як Counter, Reward і так далі, де теж є можливість була є просто скорочиво реєструвати по граматичному принципу, то може покласти зусиль, щоб вперіть цю частину Counter Reward, яка власне зусилля, щоб поширити, щоб ви таким чином, використовуючи вже давній існюючий ресурс, щоб легше збирати цю інформацію, щоб орієнтуватися і користуватися цими класичними такими ресурсами для реєстрації, для того, щоб... Ну, я робив таку спробу. Михайло вже піднімає руку, але, на жаль, доповідь з аналізом використання вільної програми і забезпечення навчальних закладів України я пропонував розташувати на ОСДНівській веб-сторінці, але, на жаль, її там нема. Я не можу казати, чому її там нема, але кажу, що її нема. Михайло, прошу. The reason not to provide reports was not the language policy as it was laid officially, but rather the attitude. Or, if I'm allowed to speak Ukrainian, якщо хочеш, щоб в тебе людина спілкувалася українською, а не спілкувалася з чужим, вона має знати і російську, і українську, а краще ще іншими, щоб вона розрізняла, що звідки. Ось якраз от, поки в кузохаті їли, воно так і склалося коли. Ну, Михайло просто примушує мені сказати наші університетські вимоги. Все ж таки, Львівський університет є одним із основних організаторів цієї конференції, і в наших навчальних вимогах працює правило. Доповіді з України публікуються виключно українською мовою. Якщо автор цією мовою не володіє, то редакція збірника перекладає доповідь українською мовою і надсилає автору на погодження. Тобто це наша широко вживана практика і є два зерна. Є історичне зерно в цій практиці і раціональне зерно. Я почну з раціонального. З термінологією україномовною, професійною термінологією ситуація вже є доволі хороша. Однак, якщо ми припинимо цю роботу, то ситуація з україномовною термінологією стане знову поганою. Більше того, я хочу сказати, що якщо йдеться про комп'ютерну термінологію, то нам дуже сильно заважають тримати нашу рідну термінологію на рівні російські видання. Ну, приклад. Директорія, чіпсет, чіп – це і не російські слова, і не українські. І тому, коли ми публікуємо тези, доповіді нашої конференції української мови, ми просуваємо україномовну термінологію в середовище, яке перебуває під дуже сильним гнітом російськомовної літератури. Тобто це потрібно з того огляду. І друге вже історичне. В Львівському університеті українська мова на протязі багатьох десятиліть піддавалася дуже серйозним утискам. Це були не тільки радянські часи, і за польських часів, і австро-угорських часів були ті самі утиски. Тому у Львівському університеті тема української мови є доволі болюча, і ми просто виконуємо наші внутрішні положення. Оскільки кожен вільний
у своєму виборі подавати до нас доповідь чи не подавати, то ми вважаємо, що ми ні цієї свободи не обмежуємо. Ще може є питання? Бо... This year everything was announced correctly because we had an early announcement on the website that Ukrainian speakers are to send their extracts in Ukrainian or they would give help in translation. And I think that in such variant, there is no problem. I think that the last year, well, the problem was in that such announcement was not present at the beginning of the conference. Maybe I think that maybe that was the only problem. А теперь по-белорусски, пожалуйста. Политика была даже не с тем, что организаторы переводят доклады иноязычных докладчиков на одной язык, а тем, что, может быть, в прошлом году на сайте вначале это не было объявлено, может быть, недовольны именно по этой причине. Ну, я переведу с английского. Тематику. Справа в тім, що дискусія, яка, можливо, і вплинула на зменшення кількості доповідей цього року. Ні, далі, кінець після дяку. Дискусія була дуже неакуратна. Стверджувалося, що на ФОС ВІ 2011 були тільки україномовні доповіді, і тому наші друзі з Польщі, з Росії, з Білорусі не могли виступати своєму. Ну, правда, з Білорусі ми минулого разу не мали доповіді білоруської мови, цього року ситуація виправила. І мені було дуже прикро, тому що люди, які робили ці заяви, мали наші збірники тест і бачили цю картину. Тобто, як на мене, та дискусія була не конструктивною і неакуратною, але вона, як на мене, минулося. Дуже гарно Радченко її розрулив і сказав, ви не згодні з тим, що робить ФОС Львів, організовуйте свою концерт. Прошу, фінальний документ. Ми теж обговорювали, ми зійшлися на тому, що є правило оформлення матеріалів. Туди доповідачі з України в кінцевому результаті мають доповіді українською. Це не означає, що людина має доповідати, докладувати на Україні. Тобто, freedom of speech is not secure. So, друге, ми до кожної доповіді по можливості дописали англійський абстракт. Якщо його не було, і це вже як продовження на наступний рік. Я думаю, що всіх вас, а ще в більшій кількості, ми будемо бачити через рік. Тепер ж у нас є чітко сформульовані правила. Доповідачі з України друкуються під час українською з абстрактом, анотацією англійською. Доповідачі з інших країн друкуються тою мовою, яка є одною з робочих, з якою вони вважаються, абстрактом з англійською. Я думаю, що це є оптимальний варіант, який дозволяє всім розуміти, про що йдеться, бо англійська все-таки лінгва франка, тут нічого не зробиш, де-факто. І водночас ми, як то кажуть, не ущемляємо ніякої свободи слова і дотримуємося потрібних нам, бо, як то кажуть, є в мультику такому про собак, які як мушкетери. І там, значить, один з пескою, значить, Д'Артаньян, чи як він там краде, значить, оту ожерелі, і там англійський пес лежить, серпентар, він каже, я не ограничую вашу свободу, я об'ясняю наші обов'язанності, свої обов'язанності. Там проблема таке, ми не обмежуємо ваших свобод, але ми пояснюємо, що у нас є обов'язки перед українською мовою, перед університетом,
і перед там рядом пунктів, які ми мусимо. Чи є ще бажаючі висловитись? Прошу. У мене буде питання не про мову, таке невеличке зауваження. Я коли чекав доповіді взагалі, так. Я не побачив внизу на цьому і на центральному корпусі об'яви про те, що у нас тут буде конференція. А коли я виходив в коридор поговорити по телефону, два студенти побачили мою футболку і сказали: «О! Ти ба? У вас там щось таке цікаве відбувається?» Якось, по-моєму, з піаром трошки є невеличкий перегляд. Ну, повідомлення про конференцію є у нас на веб-сторінці факультету. І, повірте, наші студенти часто користуються веб-сторінкою, ну, з огляду навіть на ту обставину, що на веб-сторінці є розклад їхніх занять, дуже багато хто його зошити не має, а коли забув, коли пара заходить на веб-сторінку. Інша справа, що минулого року ми робили під час канікул, і це не дуже сприяло залученню студентів. Цього року ми відійшли від цього правила, правда, чисто через Діму Костюка. Він, бідний, та змерз на високому замку. Шестипал, коли згадав ту картину, сказав: «Все, 6 місяці ми конференцію не робимо, переносимо на кінець квітня». Але тут сталася одна дуже прикра обставина, ну, може, не прикра, але для нас прикра. Це те, що у Львові проводиться Євро-2012, і наш семестр скоротився на цілий місяць. Тобто зараз у студентів заліки і захист курсових. Вони, бідні, бігають, і мої курсовики бігають, мене шукають. Ну, правда, я користаюсь тим, що я організовую цю конференцію, багато хто із моїх курсовиків доповідає на конференції, це йому зараховується як захист курсових. Ми потрапили в дуже важкі умови. Тобто, з одного боку, ми думали, що все буде добре. Рік тому ми не передбачали, що семестр так сильно скоротить. Так що... А це то погоди? Так, так, так. І Діма задоволений. Правда, Діма? Так що ми будемо далі продовжувати це. Ну, а далі вільне програмне забезпечення мені подобається тим, що ніхто нікого ні до чого не примусить. В тим числі і студентів до участі в цій конференції. Хочуть, приймають участь. Ну, правда, деякі аспіранти від мене там чули деякі зауваження. Так. Ще є запитання, побажання? Ну, в такому разі, 5 хвилин перерви на перехід. І ще поки всі є, нагадую, пол 10-го закрила і пол... Пропозиція вже забула. А вже першу хвилину? Перша це вона, друга напроти. Скуратки, пол 10-го, Кирила і Мефодія 8. Там є табличка, а ми не вже.